Ось ми швиденько дісталися другої частини лекції, де згадуємо відсотки. Відсоток – це сота доля числа. Позначається він знаком відсотка. Один відсоток – це одна сота. А відсотків – це а поділити на 100. Тобто сота доля числа а. Знак відсотка не є скороченням одиниці вимірювання. Тобто n відсотків від певної величини матимуть таку ж одиницю вимірювання, як і ця величина. Наприклад, 110% від відстані буде відстанню, 40% від певної суми грошей буде сумою грошей, 50% від безрозмірної величини, числа, скажімо, також буде безрозмірною величиною. Десятковий дріб переводиться у відсотки множенням на 100 та дописуванням знака відсотка, тобто 0,5 рівне, помножаємо на 100 та дописуємо знак відсотка. Маємо 50%. Отже, 50% – це 0,5 у десятковому вигляді. Таким же чином відсотки переводяться у десятковий дріб. Для того, щоб перевести, треба поділити на 100 та прибрати знак відсотка. 37,5% – це у нас ділимо на 100 та прибираємо знак відсотка. Маємо 0,375. Отже, 37,5% рівне 375. Збільшення числа на p відсотків еквівалентне множенню числу на вираз 1 плюс p поділити на 100, де p у відсотках. Наприклад, щоб збільшити число на 29%, треба домножити на величину 1 плюс 29 поділити на 100. Тобто домножити на 1,29. Зменшення числа на p відсотків еквівалентне множенню на 1 мінус p поділити на 100. Тобто, якщо ми хочемо зменшити число на 75%, треба помножити на 1 мінус 75 або на 0,25. На початковому етапі знайомства з відсотками інтуїтивно легше користуватись пропорцією. Давайте спробуємо знайти p відсотків від числа а. Давайте складемо пропорцію. А – це буде наші 100%, бо це є наше число, а невідомими є p відсотків. За основним правилом пропорції прирівнюємо добутки діагональних елементів, тобто а помножити на p відсотків рівне x помножити на 100. Відсотків. Або ж x рівне a помножити на p відсотків поділити на 100 відсотків. Це еквівалентне тому, що ми a помножимо на p у десятковому вигляді. Давайте спробуємо знайти 55% від 15. Для цього ми 15 помножимо на 0,55, бо це є 55% у десятковому вигляді, отримуємо 8,25. Отже, 55% від 15 буде 8,25. Тепер спробуємо знайти число а, якщо відомі якийсь його даний відсоток. Позначимо наше число за x, це буде 100%, і нехай b складає p відсотків. Знову, за основним правилом пропорції, прирівнюємо діагональні елементи. X помножити на p відсотків рівне b помножити на 100%. Звідки x рівне b помножити на 100% поділити на p відсотків. Або ж це те саме, що b розділити на p у десятковому вигляді. Давайте спробуємо знайти число, якщо 40% цього числа рівне 8. Для цього ми 8 ділимо на 40% у десятковому вигляді. Таким чином отримаємо 20. Отже, 20 – це те число, 40% якого складає 8. Якщо ж треба знайти відсоткове відношення двох чисел, скажімо, а і б, потрібно а поділити на б та помножити, перевести це у відсотки. Скажемо, знайти, скільки відсотків складає 15 від 60. Для цього ми 15 ділимо на 60
отримаємо 1 четверту, або ж 0,25. А 0,25 – це 25%. Отже, 15 складає чверть від 60. Давайте тепер спробуємо вирішити якусь простеньку задачу на відсотки, яка більш схожа на реальне життя. Скільки води потрібно додати до 10 грамів 50% розчину солі, щоб він став 10%? Маса солі у 50 грамах розчину – 10 грамів помножити на 50%. Це буде 10 грамів помножити на 0,5. Отже, у 10 грамах 50% розчину солі – 5 грамів солі. Якщо ми будемо додавати воду, кількість солі не змінюється. Тому у 10% розчині буде також 5 грамів солі. Тому так і пишемо. 5 грамів – це наші 10%. Води ж треба додати х грамів. Це у нас буде 90%. Знаходимо х. Це 5 помножити на 90%, поділити на 10%. Отримуємо 45 грамів. Але це ще не відповідь. 45 грамів буде маса води у новому розчині. У старому ж розчині вже було 5 грамів, тому треба додати 45 грамів мінус 5 грамів – 40 грамів води.